Ми є театр. Це така галузь, яка так потрібна не тільки нашій країні, а у всьому світі. Театр це не тільки є театр і актори, і режисери, що тут, а ще театр це глядач. Розумієте, це таке наше спільне свято і глядача, і театру. В цей час, звичайно, у нас майже кожного року відбуваються прем'єри в цей день. Напередодні там як випадає було так що напередодні або в той же день ми робилися капустники, де зібрались весь колектив театру. Ми такі жартівливі, хороші, з гумором, таким мітким, смачним. Глядач приходить і він хоче отримати якийсь відповідь для себе, хоче відпочити, посміятися, можливо, хтось і поплакати. Сьогодні глядач потребує і комедії. Він не, не, не зупиняється на якійсь одній темі або на одному жанрі.